Росіяни створили велику авіабазу на півдні Херсонської області. Її розташували на території курорту Хвиля у селі Стрілкове на Арабатській стрілці біля адмінкордону з тимчасово окупованим Кримом. На знімках із супутника видно 20 вертолітних майданчиків, деякі з яких зайняті російськими гелікоптерами. Для порівняння аналітики групи Tatarigami.ua проаналізували зображення 2021 року, на яких подібного немає. Будівництво розпочалося приблизно у жовтні 2022 року на тлі херсонського наступу українських військ. Тоді росіяни прагнули оперативно створити авіабазу, яка зручно розташована серед пляжних курортів та готелів і потенційно служить житлом для їхніх пілотів.